Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Тижня добів, що ця команда по правду знаходиться серед когорти найсильніших, але у цьому матчі швидкий гол. Штогрін влучає в єдиного футболіста, який стояв у стінці. Це зараз Пословський втрачає м'яч, швидка контратака SkyUp. Удар, рикошет і буде кутовий на користь номінальних господарів. Польові футболісти SkyUp, 20-й Микола Івановський. Зараз, до речі, повз м'яч промахнувся Рибак і арбітр призначає пенальті. Отже, Литвиненко розбігається, удар і забиває Литвиненко. 1-1. Матвійчук іде на Добровольського і забиває Добровольський 2-1. Якраз Рибак скосив суперника, тут яка помилка і в стійку. Литвиненко вже був готовий підтримувати далі позицію. Зараз удар з близької відстані від Бакума. Смолових. Іде на Бакума. Бакум. Козланюк. Помилка. Ще одна помилка. Литвиненко не встигає повернутися. І зараз він уже в рамці. Удар. Литвиненко рятує після удару Бакума. Здавалося б, довірно розіграли цю комбінацію з футболістом SkyUp. Штогрін. Ще одне падіння. Ще один гол Рибака. Да. Так, Козланюк. Козланюк. Забиває Козланюк. І робить рахунок. Ось це так поворот подій у нашому матчі. Тому, звісно, що зловити його на помилці – це фантастично. Давайте після цього штрафного удар по воротах в стінку м'яча. Не стати суперника, якби Аврора була не настільки потужна в Аврори, а зараз у нас стандарт розігрують футболісти SkyUp і не вдається ворота влучити поєдинки височенного рівня. Можна спостерігати тільки дещо відпустив від себе м'яч. Матвійчук останні секунди вихід від Штавичі. Мегеля. Стартові 20 хвилинки. Тут потужний колектив SkyUp. Чекаємо другого тайму, ну а поки що просто. Божевільними були швидкості, а тут, поступаючись у рахунку, чимало атакував, чимало ударів викидав, а тут Анцебор. Простріл, удар, добивання і Бакум з другої спроби все-таки прошиває. Мога частіше організовувати контратаки. Все те, що вдавалося робити партію Агромат, врешті-решт здобуває свої перші очки в Суперлізі. Команда Владислава Рибальченка. Зараз Матвійчук не зумів переграти Негеля, кутовий заробив. А голкіпери цілих три. А зараз у стійку влучає м'яч після удару з замерзлого майданчика. Буде фаворит завчасно. Зараз знову стійка. Смоловик пробиває падіння у штрафному. Отже, можливість у SkyUp зрівняти рахунок на 29-й хвилині. Анцебор! І...
на рівні Суперліги проти таких команд. Ардашніков підключає Сніцеренка. Сніцеренко вдалі. Литвиненко парює цей удар. Ардашніков. Поміжник супернику віддає точний пас. Удари! 4-3! Сніцеренко забиває з передачі Сипульця. 30. Це все-таки забирає, як на мене, більше сил. А зараз помилка Литвиненка, ворота порожні. Забиває 14-й номер Микола Кібішер. Сьогодні він грав. Далі можете намагатися вгадати самі, а тим часом забиває 6-й гол. Скайап. Тищенко визначається другою результативною передачею і зараз. Посвідок. Можливо, якихось функціональних кондицій забракло. Концентрації. Зараз іще один шанс пробивав Смоловик. Втрата, але Штогрін підхоплює на чужій половині, пробиває. Чи зуміє Young Business Club ще хоча б один гол відквитати? Добровольський, ось це так гармата. І на місці Негель. Передача на хід у напрямку Івановського, але саме в цю мить лунає фінальний свисток, отже Sky Up здобуває вольову перемогу. Друзі, емоції не вщухають. Дуже круто, що є такі емоції. Добре, що є моменти, з якими не згодні одні інші команди, але тим не менш, у нас Володимир Негель, ну, можливо, навіть герой цього поєдинку. Чому можливо? Володимир, як завжди, на висоті. Вітаю вас з перемогою. Володимире, програючи, перший тайм програли 1-3. По ділу чи ні, там більш вирішувати там вам, командам. В цілому, що вийшло, що ні, і за рахунок чого, як ти вважаєш, вдалося переломити рахунок? Та напевне, що по ділу, тому що коли ось в неділя ввечір, можливо, не всі хлопці трошки, ну як так сказати, вони трошки так? Ні, не те, щоб вони приїхали не зібрані, так ось наші молоді, вони виходять, вони поки що десь літають, якщо чесно, так. Це турнір, я вже казав, що це, в принципі, турнір для них, вони повинні виходити і тут показувати те, що у майбутньому дозволить їм потрапити там в першу команду і так далі. А коли хлопці виходять, вони повинні виходити і нав'язувати боротьбу, все. Команда суперників, вони вийшли заряджені, так, вони вийшли саме на бій. І тому, в принципі, там, ну, закономірні 3-1 в першому таймі, так, питань нема. Потім, в принципі, ну, вже коли треба було, так, і коли вийшли вже майстри, які більш досвідчені, так, все трошки помінялося. Ось і все. Тобто за рахунок майстерності, класу та досвіду ви змогли переломити? Звичайно, звичайно. Тільки так виходить іноді вилазити з важких ситуацій, тому що саме тільки досвідчені гравці, вони повинні за собою вести там Бакум, Смоловик, Тищенко, Ардашенко. Я можу називати всіх хлопців, тому що саме їх досвід, саме їх зарядженість на гру. Бачите, так, в неділя це вже енна гра, і вони виходять і показують результат насамперед. Володимир, в цілому, що ти скажеш по супернику? Ну і, можливо, когось можеш виділити у своїй команді? Ні, то бойова команда, я ж казав, що молодці хлопці, їм дякую за гру. Молодці, вийшли, дали такий бій досить. Тому їм тільки успіхів, а у нас буду виділяти всю команду в цілому. Не буду нікого одного виділяти. Володимир, сенсаційний вчора результат, можливо, для когось, можливо, для вас ні, а Громад виграючи 3-0 програв 3-6. Суперліга, чи чекаєте сюрпризів і що для вас? Так, зараз нема такого, що є прям фаворити дуже високі чи аутсайдери, тому що зараз я думаю, що будь-яка команда навчилась грати в футбол. Там десь 3-0, так, десь пішла, може, розслабленість у хлопців, а у команді ТОЗу теж зібрані непрості хлопці, так, не просто люди, які приїхали побігати. Тому я думаю, що я не бачу, знаю тільки результат, тому якщо такий рахунок, ну, можливо, закони, можливо, ні, не можу нічого сказати. Володимир, дякую за ваш коментар, бажаю вам продовжити в тому дусі і головне постраму. Друзі, Володимир Негель, голкіпер колективу SkyUp.
і капітан колективу Young Business Club Юрій Пословський. Юрію, бачив, що до останнього сперечались, навіть після матчу емоції не вщухають. Дійсно, крутий матч. Почали, як кажуть, дуже-дуже жваво. Вдалося забити навіть три м'ячі. Виходили перший тайм переможцями 3-1. Що сталося в другому таймі? Чому програли? Як вважаєш, поділіться емоціями. Дякую. Приємно отримувати такі гарні слова. Ну, мені трошки нагадала гра з Нової Поштою, да, де ми в першому таймі. Але тут поставили пенальті. Ну, ти сам піднімаєш це питання. Ну, по-перше, я хочу подякувати SkyUp за класну гру, тому що ми отримуємо третій раз чи другий раз такий досвід гри команди, яка рівня екстраліги. Всі сили і емоції залишили на полі. От якщо говорили з Антоном, який наш, можна сказати, прес-аташе, так? Він говорив, претендуємо. Говорив про те, що за бажанням, за енергію, напевно, що одна з найкращих взагалі наших ігор. І ну, ми розуміємо, що будуть такі ігри, коли ми будемо вигравати перший тайм, коли ми будемо вибігати в контратаки, забивати свої голи. І десь потім щось буде не вистачати. Так, я як капітан команди, я не можу підводити свою команду, звичайно, я буду спорити за той момент, але ну, коротше, можна передивитися, на мою думку, все-таки позаштрафною, по-перше, ну і десь я там ногу став. Але це не віднімає клас SkyUp. Ну, тобто, тут справедливості заради, треба сказати, що вони роблять деякі речі, які ми ще не вміємо робити. Це правда. І ну, на табло. Словом так, де щось не вистачило трошки. Ну, скажу, що там, де ми граємо на 110%, там завжди ріст. Там, де ми граємо на 90%, там росту немає. Сьогодні ми якимось чином виросли ще. От, Льоша Чечель билися, дорогенькі наші президенти, віддавали всі сили. От, так що я впевнений, що цю гру можна занести наш актив. Хоча шкода, звичайно, що програли. І це було видно, що билися до останнього. Емоції і бажання, воно брало верх, і це дуже круто. Кого сьогодні виділиш у складі свого колективу? І в цілому, Суперліга, яка вона для вас наразі, очікування та реальність? Очікування та реальність. Ну, ми... Словом, важче, трошки важче. Все-таки ми голд виграли, але ми розуміємо, що ми потрапили не просто в Суперлігу, ми потрапили в одну з найсильніших суперліг за історію Street Football Challenge. Мені здається, да, по рівню команд, так, які так, збираються так. В екстралігі грати. І це... Тут три колективи мінімум. Так. І це приємно. Але ну, ми так поставили з Льошою там ціль за шестерочку, за п'ятерочку, якби поборотися. Ну, наша задача виходити просто в кожному матчі, як на останній. От ми так і виходили, з кимось вийшло, в другій грі у нас вийшло дуже добре, в першій грі не дуже, ну, клас команди «Аврора». Сьогодні так само настроювалися, але десь трошки... Все-таки не вистачило класу, досвіду і концентрації. Тому що деякі речі ми помиляємось там, де ще не повинні помилятися на такому рівні. І хто ж тобі все-таки найбільше сьогодні сподобався у складі твоєї команди? Команда загалом. Мені подобається Денчик і Міша, два молодих, які у нас дуже сильно прогресують з великого футболу. Мені подобається, як Паша Козленюк так само додає, як ліберо. Михайлевський, Сережа, звичайно, наш вратар, який вже кращий бомбардир від нашої команди, чи не кращий. Ну, два. Три вже він три. Там забив, да, три забив. Та й мені подобається вся команда, тому що всі за одного, кожен б'ється за одне за одного, це дуже важливо. І ми ростемо так само, як бізнесмени, ми ростемо з нашими молодими. Ми за них на 10-15 років десь старші іноді, але ми так само ростемо. Кажуть, що молодим можна залишатися, якщо нові нейронні зв'язки з'являються і якщо є інтервальні навантаження на серце. От ми робимо інтервальне навантаження на серце тричі на тиждень. Юрій, я ну, більш ніж розгорнутий, ще, так круте інтерв'ю насправді. Дякую вам за ваш матч, за ваші емоції. Бажаю вам зробити висновки над полонками, прогресувати – це найголовніше є. Тому що коли ви граєте з суперником більш сильнішого рівня, ви завжди будете прогресувати, а будете краще. Дякую. Я радий за те, що ви можете створити конкуренцію будь-якій команді в Суперлігі, ви це робите, і ви прогресуєте. Дякую. Друзі, ось він, Юрій Пословський, капітан колективу Young Business Club. І на сьогодні все. Друзі, зустрінемось з вами вже на наступному тижні. Ми разом з Богданом Костюком нещодавно записали відео про Суперлігу, про всі ліги нашого турніру. Теж переглядайте, ставте лайки і залишайтесь з нами. До побачення.